Ціна свята. У скільки українцям обійдеться новорічний стіл? Наші журналісти порахували ваші гроші. 17 в Україні. Це Київ Ньюзрум. Наступна година буде насичена подіями та подробицями. В студії Наталка Літоринська та Ілона Довгань. Вітаємо, друзі. Новини жестовою мовою проведе Тетяна Садовнича. Ну і протягом цієї години до нас приєднаються наші колеги з прогнозом погоди Наталя Птуха. Про затори на дорогах розкаже Мар'яна Черкасиця. Новини спорту почуємо від Романа Сагая. Ну і наша головна тема дня – Міжнародний день боротьби з корупцією. Ну і також будемо продовжувати розповідати про підготовку до різдвяно-новорічних свят. Зимові канікули заради безпеки. В Україні після Нового року буде посилений карантин. Триватиме він з 8 по 24 січня. Це вже офіційно. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, жорсткіший карантин ведуть, аби не допустити нової хвилі захворюваності, яка може наступити після новорічних свят. На період посиленого карантину будуть заборонені роботи кафе, ресторанів, барів, крім доставки та замовлень на виніс. Не працюватимуть магазини, непродовольчі товари, кінотеатри, театри, фітнес-клуби, спортивні зали, салони краси, а також ТРЦ за виключенням торгівлі продуктами харчування, ліками, ветеринарними препаратами, товарами особистої гігієни та побутової хімії. На канікули відправлять всі заклади освіти, окрім дитячих садочків. Заборонять будь-які розважальні, рекламні, спортивні, культурні та масові заходи. Із встановленими для помаранчевої зони обмежень, яка діє сьогодні на території України, продовжить працювати громадський транспорт, аби люди могли добиратись на роботу в ті організації, установи, підприємства, які будуть працювати і під час карантину. Також будуть працювати продуктові магазини, аптеки, банки, поштові оператори, готелі. Ну а поки що давайте ми подивимося, яка ситуація із коронавірусом минулої доби, що ми маємо у Києві і загалом по Україні. Тож ще понад 1700 хворих на коронавірус маємо у столиці за минулу добу. 34 людини, на жаль, померли від ускладнень, але понад 600 одужали. До лікарень потрапили 127 пацієнтів. Серед тих, хто підхопив вірус, понад 130 дітей та 71 медик. Найбільше заражених ковідом минулої доби виявили у Дарницькому, Деснянському і Дніпровському районах. Всього на коронавірус захворіли понад 84,5 тисячі містян. Збільшується також кількість пацієнтів, які перебувають у важкому стані. В стаціонарах медзакладів міста сьогодні лікуються 2001 хворий на коронавірус, із них 8 дітей. 1201 пацієнт перебуває у важкому стані. Кисневу підтримку отримує 1419 людей. Під апаратами штучної вентиляції легень 30 хворих. Заповненість ліжок в комунальних медзакладах майже 50%. Окремо телеканал «Київ» фіксує статистику захворюваності на коронавірус у столиці протягом тижня для того, щоб розуміти і бачити тенденцію. Тож за 7 попередніх днів виявили 9371 випадок захворюваності на COVID-19, 147 летальних випадків. Це за тиждень. Натомість одужало 2247 людей. Ну і найбільше нових заражень у столиці зафіксували 4 грудня, тоді було 1541 людина. І зараз давайте подивимося на Київщину. Там виявили майже 950 хворих на коронавірус, із них півсотня дітей. Від ускладнень, на жаль, померли 15 пацієнтів, натомість 838 людей одужали. Найбільше інфікувань за добу виявили у Києво-Святошинському Білій церкві, у Києво-Святошинському районі, у Білій церкві, в Борисполі, у Бородянському та Васильківському районах. Загалом же на Київщині ми маємо майже 45,5 тисяч підтверджених випадків коронавірусу. Ну і що ж відбувається у нас із тестуванням? Упродовж минулої доби в українських лабораторіях було проведено трохи більше 58 тисяч тестувань на ковід. Загалом за останній тиждень
Кількість досліджень методом ПЛР та ІФА перевищила позначку у 400 тисяч. Піковий період припадає на 4 грудня. Тоді зробили майже 75 тисяч тестів. Далі поговоримо з експертом. З нами на зв'язку зараз Олександр Лінчевський, депутат Київради. Він же заступник директора приватної клініки і в минулому заступник очільника МОЗу. Пане Олександре, доброго дня. Цікава ваша думка. Давайте почнемо з локдауну, його ефективності саме в ці дати. Ну, от, наприклад, в Німеччині Ангела Меркель закликала уряд не сподіватися на вакцинацію і ввести локдаун з 24 грудня, напередодні Різдва. А в Україні ситуація з ковід набагато песимістичніша, локдаун з 8 січня. На вашу думку, це допоможе знизити кількість захворівших, ну, відповідно, розвантажити ліжка в стаціонарах? Ви мене чуєте? Так, ми вас слухаємо, будь ласочка, ви прямо в ефірі. Дивіться, логіка локдауну полягає в тому, щоб перш ніж пожежа загориться, її загасити, поки вона ще маленька. І навіть якщо потім буде розгоратися, то у нас вже будуть відра, вода, персонал тощо. Локдаун, він ефективніший на випередження. Локдаун міг бути ефективний в жовтні, він міг бути ефективний в листопаді, в грудні, раніше на випередження. От, локдаун тоді, коли на піку, він принесе менше користі, власне. Але я завжди наголошую, локдаун потрібен не сам по собі. Це не є жертвоприношення вірусу, щоб він відступив. Локдаун – це виграш часу для того, щоб підготувати лікарні, для того, щоб підготувати систему тестування. Тому логічно локдаун робити на випередження, готувати мережу тестування, готувати лікарні. Ну, в принципі, так, як запропонувала Меркель. Так, добре. А якщо от у нас 8 січня його вводять, коли перед цим буде вже 2 тижні свят, навіть більше, що, які наслідки ми будемо мати? Чого бояться лікарі в цій ситуації? Лавиноподібного зростання кількості пацієнтів тоді, коли кисню не вистачатиме, персоналу не вистачатиме. Тоді, коли ми, можливо, будемо нести втрати через нестачу кисневої апаратури. Цього допустити не можна. Тому локдаун ефективніший, чи карантинні, там, ті чи інші обмеження, вони ефективні на випередження. Я зрозуміла. Окей, ще є кілька моментів, які також будуть актуальні на свята. Хотіли дізнатись ваш погляд як фахівця на цю тему. Ну от розміщують в зв'язку з святами ядки з глінтвейном, там напоями, різними там смаколиками і так далі. Наскільки безпечні чи небезпечні от такі містечка в період пандемії? Коли ми говоримо про безпеку чи небезпеку тієї чи іншої там соціальної активності, торгівлі, мова йде про ймовірність. Абсолютно безпечно сидіти вдома і нікуди не виходити. Щойно ми виходимо, щойно ми контактуємо з кимось, в ядках, знімаємо маску глінтвейну, то якась ймовірність є. Нехай на вулиці вона мінімальна. В закритому невентильованому приміщенні, тобто в барі, в кафе, вона є там максимальною. І ці ймовірності, вони, ну, приблизно зараз вже розраховані, є наукові дані, є певні, ну, скажімо так, категорії там соціальної активності з більшим-меншим ризиком інфікуації. Тому це завжди є певний ризик, він присутній завжди. Ще є один цікавий момент. Знайшли наші редактори, хочемо почути вашу думку, що от період пандемії пасивне куріння стає ще більш небезпечним. І так говорять в Американській асоціації пульмонологів, що з димом COVID-19 може переноситися на більші відстані, ніж зі звичайним диханням. От ваші думки з цього приводу? Те за перше. Я би дуже обережно ставився до окремих вирваних статей. Те, що люди навчились користуватися інтернетом, беруть окрему публікацію і її потім перекладають, поширюють, роблять заголовок, це медійна помилка, так робити не можна. Ці статті пишуть науковці для науковців. Оцінити статтю, оцінити її практичне значення можуть лікарі, які потім сформують вже рекомендації для людей, для пацієнтів, для громадян. Тому не треба відразу перекладати статтю і розповідати про якісь там винаходи британських вчених. Це неправильно. Щодо куріння,
Воно завжди загрожує здоров'ю. Це пасивне і активне куріння, це є абсолютне зло. Суперзло і просто зло, це воно настільки погане, його не повинно бути. От ніякого пасивного, ні активного, ні з ковіду, ні без ковіду. І коли ковіду немає, куріння є абсолютним злом. Почули. Пасиві, дякуємо за цей коментар. Нагадаю, з нами на зв'язку був депутат Київради і в минулому заступник очільника Міністерства охорони здоров'я Олександр Лінчевський. Пасиві. Ну і далі, друзі, ми продовжимо. Зараз до нас приєдналася Мар'яна Черкасець для того, щоб зрозуміти, яка ситуація із трафіком у Києві саме на цю мить. Мар'яно, вітаємо тебе. Привіт, Наталко. І дійсно таке ситуація на цю мить, можу сказати, от стабільна. Стабільна для середи і стабільна для того, що зараз 17-та година. І хочу розказати, що все ж таки відбувалося сьогодні упродовж усього дня. Дим, запах горілого та величезний затор. Саме так розпочався сьогоднішній ранок на Подолі. Поділ був оповитий димом через досить потужну пожежу у металевому кіоску біля станції метро Поштова площа. Вогонь був настільки сильним, що розповсюдився на припаркований неподалік автомобіль і повністю знищив його. На щастя, обійшлось без жертв, втім павільйон та автівка згоріли вщент. І спалахнула іще одна автівка під час руху. Автомобіль «Шевроле» загорівся просто на ходу. Інцидент стався на Харківському шосе зранку. За попередньою інформацією, обійшлось без жертв і постраждалих. На місце відразу прибули рятувальники та співробітники поліції. Причини загоряння встановлюють. І якщо просто зараз подивимось на мапу, що відбувається у нас на столичних автомагістралях, то бачимо, що бульвар Тараса Шевченка в обидва напрямки повільно рухається. Там, до речі, трапилась ДТП. Щільний трафік і на проспекті Перемоги, нікуди не поспішає кільцева дорога, складно рухатись на вулиці Олени Теліги у напрямку Степана Бандери, але все ж таки на проспекті Степана Бандери трішки легше рухатися, ніж на вулиці Олени Теліги. Набережне шосе досить повільно рухається, ну і від самісінької Либідської площі у напрямку бульвару Дружби Народів, у напрямку мосту Патона теж є певні складнощі у транспорту. Ну, якщо просто зараз подивимося, що відбувається у нас на наших головних переправах, то бачимо, що найскладніше їхати все ж таки південним мостом в напрямку лівого берега. Складно рухатися у нас і на північному мості дещо досить шалений трафік, але все ж таки досить багато часу ви не витратите на свій шлях. Ну, і, власне, ремонтні роботи у столиці тривають і від сьогодні обмежили рух транспорту на з'їзді з вулиці Гетьмана на проспект Перемоги. Наша Катерина Селецька вирушила туди на інспекцію, аби подивитись, яка нині там ситуація. Тож, Катю, привіт, розкажи, будь ласка, які обмеження, чи заважають вони водіям вільно рухатися? Вітаю, Мар'яна. Вулицю Гетьмана перерили і перекрили повністю по обидва боки. Тепер водії, які намагаються скоротити і об'їхати через вулицю Гетьмана, виїхати на проспект Перемоги, не можуть цього зробити, тому що їм заважають ось такі фактично блоки. Зате водії знайшли рішення цьому, як використовувати цю дорогу за назначенням. Вони паркують свої автівки, все-таки заїжджають сюди, аби десь припаркуватися. Тут також стоять мотоциклісти з службу доставки, і ну, таким чином вирішило обійти фактично перекриття дороги. А можливо, в певній мірі навіть заважають тут проводитися ремонтні роботи, тому що зараз ось ця дорога, по якій я крокую, буде повністю оновлена і перекрита. І хочу сказати, що за моєю спиною є така величезна дірка в дорозі, оскільки тут знову лагодять резервний газопровід. Там ще стоять величезна така купа труб, які потрібні для того, щоб полагодити цей резервний газопровід. А поки триватиме ця реконструкція, вулицею Гетьмана проїхати буде неможливо. Тому водіям доведеться об'їжджати або Борщагівською, або Дегтярівською. І хочу сказати, що варто все ж таки буде розрахувати трішки більше часу, аби дістатися до центру. Такі новини. Мар'яна, передаю тобі слово. Катя, це була Катерина Селецька. Ну, а я ж нагадаю, що все ж таки аж до 28 грудня планують бути там ремонтні роботи на Шулявці. Ну, я передаю слово своїм колегам. Ілона, Наталко, вам слово. Спасибі за цю докладну інформацію. Дійсно корисно знати, що відбувається, щоб якось тоді коригувати і свої плани, теж важливо. Ну що, ми розповідаємо
про іншу ситуацію, про інші події, які відбуваються в столиці, зокрема, і про масштабну пожежу, яка сьогодні сталася на автомийці, зайнялося на вулиці Тераспільській, поблизу станції метро Сирець. Вогонь охопив близько 200 квадратних метрів. Обійшлося без жертв, але автомийка вигоріла вщент. Спочатку співробітники автомийки гасили полум'я самотужки, потім не впоралися. Загасити пожежу вдалося не одразу і рятувальникам через лінію електропередач, тож полум'я перекинулося на гаражний кооператив, постраждало два гаражі. Один вигорів вщент разом з автівкою, а в іншому згорів дах та документи власників. Позвонив до нас охоронник і сказав, що палихає мойка і горять ваші гаражі. Ось ми прибігли, гараж повністю згорів, в гаражі все вигоріло, сусідська машина згоріла, погоріло абсолютно все. Тут загорілося нібито з котла з тієї мойки, але котли були построєні, збудовані в притул гаражів, коли просилося цього не робити. Ми здавали гараж чоловіку, полгода як ми його здавали. І за те, що муж больной, згорів наш гараж і його машина. Причина загорання приміщення, в якому я був, ви бачили, це технічне приміщення, там споруджений був котел, тобто система обігріву. Вона на водній циркуляції і щось трапилося з котлом або з електрикою. Тобто звідтіля полум'я пішло далі на мийку. Полум'я пішло звідтіля, там є навіть в стіні якийсь отвір, про який ми навіть не знали. Може вентиляційний, може ще якийсь, криша споруджена з дерева, з пластика, ну вона легко займиста. Ну, місцеві вже давно нарікали на автомийку через сморід, який доносився до їхніх вікон. Люди певні, трагедія сталася через те, що співробітники автомийки зливали масло з автівок в котли, щоб зігрітися. З машини сливають масло, машинне масло. В самодільні котли їх заливають і гріються. Бесплатно? Бесплатно. Воняє? Воняє. А ви нюхайте, а ми себе отапливаємо. У нас страдають абсолютно всі дома, от к нам йде вітер, ми ночі вікно відкрити не можемо. Тому отримали, що хотіли, вони економили на отопленні і отримали собі пожар і всім остальним проблему. Резонансна пожежа трапилася у Полтаві. Вночі загорілася будівля колишнього дворянського зібрання, де розміщувався кінотеатр імені Івана Котляревського та кілька ресторанів і кафе. Лише після 9 годин роботи рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Під час гасіння вогню у будівлі знайшли тіло загиблого чоловіка. Він лежав на сходах між поверхами. Поліція встановлює, хто це міг бути. Внаслідок пожежі вигоріли три ресторани, що знаходились у будівлі. І сьогодні Міжнародний день боротьби з корупцією. Наша провідна тема сьогоднішнього нашого марафону. Ми хочемо нагадати вам, як боротися з корупцією. Рік тому радив президент Володимир Зеленський. Ну, в принципі, порада залишається актуальною і сьогодні. Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів. І зараз я звертаюсь до громадян. Якщо від вас вимагають хабар, пропонують відкат чи будь-яку іншу корупційну схему, будь ласка, не мовчіть. Не потрібно писати у соцмережах. Все пропало? Ці такі самі, як ті, Зеленський понаставив своїх рішал? Ні. Ми, власне, хотіли б ми згадати те, що під час кампанії сажати будемо. Це було сказано у вересні 2019 року, здається. Ну, тому вже в 2021-му, але вже не весна, а осінь прийде. А може на наступну весну будуть сажати, побачимо. І кого? Друзі, ну а ми далі до інших тем. Саме сьогодні стало відомо, що двоє невідомих у Голосіївському районі побили народного депутата Олександра Юрченка. За попередньою інформацією, вони підійшли до парламентаря і почали чіплятися та ображати його, після чого завдали кілька ударів і втекли на автомобілі Volkswagen. Що стало причиною конфлікту, нині невідомо, нападників шукають. Нагадаємо, Олександр Юрченко – нардеп від партії «Слуга народу» в минулому. Він став першим нардепом в новообраному парламенті, якого детективи Національного антикорупційного бюро підозрюють у корупції. Хабарі на відеозаписах називали плюшками і котлетами. Чиновник за гроші був не проти внести потрібні правки в законопроєкт, пов'язаний з переробкою побутових відходів. 13 тисяч доларів передавали через посередника, якого затримали. Утім, повідомити про підозру самому депутату –
виявилось непросто, бо генеральна прокурорка не вважала, що для цього є достатньо доказів. Потім вона передумала. У вересні цього року депутата заарештували з правом застави більше ніж 3 мільйона гривень. І за кілька днів заставу внесли, Юрченка відпустили додому. Зараз депутат, наче нічого не сталося, далі відвідує засідання парламенту, ухвалює закони. Така боротьба з корупцією. Їх гучно затримували, демонстрували нам численні відео, де вони просять, чи беруть гроші. Ми продовжимо тему боротьби з корупцією. Від слідчих вони ховались у лікарнях чи під картатими ковдрами, пам'ятаєте? Зрештою, їх справи навіть дійшли до суду. Втім, вироку ніхто із підозрюваних у гучних корупційних скандалах так і не отримав. Про героїв найбільших корупційних скандалів останніх років згадаємо у нашому сюжеті. Судове засідання під картатою ковдрою. З цього ви, мабуть, здогадались, що далі мова піде про Романа Насірова. Екс-голова Державної фіскальної служби своєю роботою завдав державі збитків на 2 мільярди гривень. Подумаєш, це як 3% бюджету Києва, але в нього вдома є ролекси, півмільйона доларів готівкою і мотоцикл мрії – Harley Davidson. Такі круті коштують від 20 тисяч євро. Його справа вже слухається в антикорупційному суді. Втім, до вироку ще далеко. Другий номер у нашому корупційному реаліті-шоу – «Золоті королі», екс-нардепи Борислав Розенблат і Максим Поляков. Їх підозрювали в отриманні хабаря у 300 тисяч доларів. Немало, але саме стільки коштує розробка законопроєкту, вигідного видобувачам бурштину. Втім, викрити не означає покарати. Згодом Розенблат через суд домігся, щоб його визнали постраждалим. Мовляв, ніяких грошей він не хотів, це агенти НАБУ йому їх ледь не нав'язували. А він відмовився. Корупційний скандал на його розкішному житті Розенблата жодним чином не позначився. Геннадій Труханов – мер Одеси і за сумісництвом рекордсмен за кількістю засідань суду по його оборудках. 3700 засідань. Що ж такого він зробив в Одесамама? Очільника міста НАБУ обвинувачує в розтраті грошей міста під час купівлі будівлі заводу «Краян». Мовляв, купили занадто дорого, бо гроші ж не свої, бюджетні. А ще Труханов не встигав вписувати у декларацію все, що він має. Але оскільки відповідальність за брехню в декларації вже скасували, то і боятись вже нічого. Олександр Онищенко – екс-нардеп-мільйонер, якого підозрювали у газових оборудках, які коштували державі збитків на 1,5 мільярда гривень. З України він виїхав у 2016 році. І лише у 2019-му його затримали німецькі правоохоронці. Втім, Україні його видати відмовились, але і притулок Україні надавати не захотіли. Кажуть, молодших люблять більше. І це явно про стосунки грошей і молодшого Ярмака – Дениса. На початку цього року у мережі з'явились скандальні плівки, як за кругленьку суму 4-5 тисяч доларів брат голови Офісу президента пропонує високі державні посади. Але крім молодих зелених, у нас є класики. Денис Єрмак усі звинувачення, звісно ж, відкидає. Москіно випускає сумку у формі батона. І як же тут не згадати про наших золотих хліборобів Віктора Януковича і Віктора Пшонку. Межигір'я поза конкуренцією, у страусів – недоторканність. І отак по шматочку гелікоптерами, фурами Янукович перевіз себе і 40 мільярдів американських доларів. Свій вирок він отримав заочно. Ну а Віктор Пшонка за розкішне життя поплатився лише пограбованим і зруйнованим будинком. Так, і ось з'явилася новина. Наталю читає, що Державна служба з надзвичайних ситуацій попередила про погіршення погоди в Україні сьогодні, в другій половині дня, і завтра, в четвер, 10 грудня. А куди ще гірше? Куди ще гірше? Так, ну зараз ми розпитаємо про це у нашої синоптикині. Наталя Птуха вітаю. Вже в нашій студії. Вітаю, Ілона, вітаю, Наталка. Лякатися сильно? Ну, по-перше, уточнюю, що перша інстанція, яка випускає такі штормові попередження на погоду, це є безпосередньо Український гідрометцентр. Потім вже ми, тобто синоптики, гідрометцентр, передає це попередження до ДСНС, і вони вже його транслюють далі. І основні погіршення погодних умов очікуємо завтра, другій половині дня. Сьогодні просто місцями по Київщині може
може бути ожеледиця, тому що все ж таки повітря бачимо трошки вологе, і коли воно кристалізується під час морозу, то де-не-де можуть утворитися дещо слизькі ділянки дороги. Але поки що це тільки місцями, але ось вже завтра буде зміна синоптичної ситуації, з якою ми зараз і розберемося. Отже, зараз поточну карту ми можемо подивитися, поточний супутниковий знімок, супутникова анімація. І тут ви бачите, що Україна поки що, сьогодні ще ось це зараз, онлайн-трансляція, скажімо так, перебуває під впливом потужного антициклону із північного сходу від України, який розташовується. Тому в нас така шар хмар є, але він тоненький поки що і такий спокійний. Але ось бачимо, що вже з Балкан до нас починає рух. Більша хмарність, відповідно, це циклонічна діяльність там вже відбувається. І ці фронтальні системи із теплою повітряною масою досягнуть завтра території України і Київщини, зокрема. Тому оце холодне повітря, яке зараз знаходиться на території України і Київщини, трошки відступить, але, звичайно, це протистояння, перша його зустріч, скажімо так, буде відбуватися доволі бурхливо. Безпосередньо зараз вже повернемося до погоди, яка вже буде у Києві завтра. Отже, поки що у столиці ще мінусові значення температури, від'ємні, які забезпечені нам цим антициклоном, прохолодною повітряною масою. І на стовпчиках термометрів у столиці ви зараз можете спостерігати близько мінус 2 градусів. Це у середмісті. На околицях міста, звичайно, стовпчики термометрів покажуть нижчі значення температури, в опалювальний період завжди так. Вітер південно-східного напрямку помірних швидкостей поки що, але завтра вітер буде посилюватися. Це пов'язано з тим, що надходить ось ця більш тепла повітряна маса. І у чому це буде виражатися? У другій половині дня завтра розпочнуться опади змішаної фази, тобто мокрий сніг з переходом у дощ і навіть у льодяний дощ. І це дуже небезпечне таке явище, яке може супроводити і буде утворюватися ожеледь, тобто це тонка кірочка льоду на дротах та гілках дерев. І також ожеледиться на дорогах, тож водіям треба бути дуже уважними завтра і обережними. Температура завтра буде в день мінус 1, а надвечір навіть буде вище, до 0 градусів. Але ранок завтра ще розпочнеться морозний. У найближчі кілька годин сьогодні ще отримається хмарна погода така, доволі спокійна, вітер стабільний, південно-східного напрямку 5-10 метрів на секунду. І атмосферний тиск поки що просто підвищені його значення, але вже ввечері він почне поступово знижуватися, сигналізуючи нам про те, що і погода також буде змінюватися. Тож будьте готові до таких синоптичних змін. Завтра в нас очікує, скажімо так, доволі складна погодна ситуація, особливо у другій половині дня. Знову ж таки, нагадую, змішана фаза опадів, ожеледь, ожеледиться та пориви вітру 15-18 метрів на секунду. Тож поки що на цьому в мене все. У будь-якій ситуації, що робимо і шукаємо більше позитивних моментів. Спасибо. Колеги, вам дякую. Мені дякую. Мені подобається у Наталі ось цей підхід. Яка б там не була погода, все одно треба бути позитивними, шукати позитивний підхід. Ну так, сидимо вдома, п'ємо от чай. Сніг, прекрасно, да. От дощ, прекрасно, як це там. У погоди, ну, у природи немає поганої погоди, да, як би там не було. Спасибо. І тільки наше відношення до цього. Да, Наталя Птуха була в нашій студії, розповіла нам, до чого нам готуватися. До погіршення погоди готові. Загалом автодорівці мають 544 одиниці спеціальної техніки. Вони кажуть, що на складах нині 44 тисячі тонн солі, 35 тисяч тонн піску. За оцінками, цього вдосталь навіть до завершення сезону. Крім того, запущено в роботу 5 дорожніх метеостанцій, і вони вимірюють 14 метеопоказників. Щоб не допустити ожеледиці, столичні автодорівці завчасно оброблятимуть дороги протиожеледними засобами. Це, от, зокрема, рідкими хлоридами, сіллю та піском і соляною сумішю. Ця технологія сьогодні дуже ефективна, якраз під час невеличкого пониження температури і під час очікування негоди, для того, щоб склалась якраз відповідна соляна плівка і не дала змозі появи слизькості.
А от цікаво, чи готові спортсмени до локдауну і до можливих змін погоди? Тому що, коли, наприклад, футболісти грають при снігопаді, да, і мінус 7, і мінус 10, і мінус 20, на це просто боляче дивитися. Окей. Вітаю ще раз, Ілона, вітаю, Анатолко. Насправді, в футболі зазвичай, якщо не пандемія, то футбол, гра відбувається при будь-якій погоді. В тому-то і вся... Справа, так? Рум. Да. А скажи, будь ласка, сьогодні ж якийсь дуже вирішальний, важливий матч для Шахтаря. Так, надзвичайно вирішальний. В Мілані. От, сьогодні один з українських клубів матиме шанс зіграти в наступній стадії в найпрестижнішому Єврокубку. Але побачимо, як воно буде, насправді дуже сподіваємося. Але розпочнемо ми все ж таки з головної команди країни, зі збірної України. УЄФА оприлюднив календар європейського відбору на чемпіонат світу 2022. Отже, збірна України дізналася, за яким графіком відбиратиметься на наступний мундіаль. Стартує команда Шевченка матчем проти чинних чемпіонів світу французів 24 березня на виїзді, а завершить відбір до Катару також на виїзді проти Боснії і Герцеговини. Ця гра відбудеться 16 листопада 2021 року. Нагадаємо, чемпіонат світу проходитиме в період із 21 листопада по 18 грудня 2022 року. А от на київське «Динамо» очікує Єврокубкова весна. Підопічні Мірчі Луческо в останньому турі групового турніру Ліги чемпіонів зуміли обіграти угорський Ференцварош Сергія Риброва і посісти у своєму квартеті третю сходинку. Гра на НСК «Олімпійський» була дуже важкою, на обидві команди тиснув результат. Адже поразка автоматично залишала їх за бортом Єврокубків. Отож, ризикувати не довелося. І долю матчу вирішив єдиний м'яч, який у середині другого тайму після навісу зі штрафного головою забив Денис Попов. Зазначимо, що це дебютний гол Попова у Єврокубках. 1-0. І тепер очікуємо на жеребкування 1/16 фіналу Ліги Європи, яке відбудеться наступного понеділка. Ви знаєте, як нам треба було результат. Їм побіда треба була, нам головне не проіграти. І ми десь осторожно, а вони, може, перший там теж осторожно, а другий вже ми забили, вони полізли вперед і не вийшло у них забити. Кожен матч був по-разному складався, я би так сказав. Були матчі, де ми грали краще і проіграли їх. І сьогодні, скоріше всього, не той футбол. Мы играли, в которых хотим показывать каждую игру, но есть результат. Поэтому двоякие ощущения, но главное, что есть Евровесна. Что я могу пожелать киевскому «Динамо»? Только удачи, хорошего жребия и пройти дальше. Я болею за эту команду, не в этой игре, но, конечно, я переживаю за эту команду, только желаю удачи. І вже час подумати про трансфери. Київське «Динамо» буде шукати посилення на дві позиції в найближче трансферне вікно. Про це в ефірі програми «Тато таке» повідомив провідний журналіст Михайло Співаковський. Так, первинним завданням стоїть придбання центрального нападника. Крім того, столичний клуб узимку буде шукати одного або двох вінгерів. Президент «Динамо» Ігор Суркіс в ефірі YouTube-каналу «Бомбардир» повідомив про те, що клуб не вступав у переговори з приводу трансферів захисника «Байера» Олександра Драговича і нападника «Олімпіка» Шахаба Захеді. Ну, а сьогодні свій завершальний матч в груповому турнірі Ліги чемпіонів проведе донецький «Шахтар» в Мілані проти «Інтера». В цій групі ситуація дуже заплутана. «Шахтар» поки що йде другим, але може посісти як перше місце, так і останнє. Аби вийти до плей-офф, бодай Ліги Європи, гірникам потрібно зіграти з «Інтером», бодай в нічию. Міланців, які зараз аутсайдери квартету, сьогодні задовольнить лише перемога. Луїш Каштров взяв з собою в Італію 22 гравці. І всі вони провели напередодні увечері передматчеве тренування на стадіоні Джузеппе Меаца. У Києві залишилися травмовані Фернандо і Мораєс. Всі інші готові на ще одну сенсацію, заявив на передматчевій прес-конференції керманич гірників. Як ми збираємося пройти «Інтер», так само, як і вони нас, з повною самовіддачею і амбіціями у грі. З уважністю та величезним бажанням вийти до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів. Після жеребкування ми чудово розуміли, що мало хто вірить в наші шанси на плей-офф. Але залишився лише один тур, і ми продовжуємо боротьбу. Це все завдяки фантастичній роботі моїх гравців. Ми маємо бути дуже уважні в обороні та виконати необхідний обсяг роботи в атаці. Ми попрацювали над цим і добре готові до гри. І до інших видів спорту. Національна баскетбольна асоціація може поповнитися ще одним українцем.
Клуб найсильнішої баскетбольної ліги світу Houston Rockets направив у Міжнародну федерацію заявку на відкріпний лист щодо гравця Дніпра Ісуфа Санона. І ніби вже отримав добро. А це значить, що 21-річний українець може летіти в тренувальний табір Г'юстона, який нещодавно виміняв драфтові права на Санона у Нью-Йорка. Останні півтора роки Ісуф Санон грав у Дніпрі, став чемпіоном України. В нинішньому сезоні набирає в середньому по 8 очок. Якщо перехід таки відбудеться, Санон стане третім українцем в NBA. Разом зі Станіславом Михайлюком та Олексієм Ленєм. Ну що ж, дівчата, поки що маємо такі новини. Будемо сподіватися на Шахтар тримати кулачки, щоб дві команди були на, у нас навесні у не Лізі Чемпіонів, то хоча б у Лізі Європи. Так, будемо дуже сподіватися. Ром, а от ми сьогодні якраз розповідали про жорсткий локдаун в січні. Там якісь ігри заплановані, от, зокрема футбольні, які доведеться скасувати. У січні і футбольних ігор, скоріше за все, не буде. Буде перерва, адже от буквально сьогодні завершується заключний етап Ліги Чемпіонів, і команди вже будуть чекати весни, жеребкування, хто з ким буде грати навесні. А хто може постраждати? Які команди? З 8 січня мають вести локдаун? Ну, в основному ті, які, наприклад, планували все ж таки в січні зіграти свої спортивні заходи. Дякую. Дуже, Роман Сагай був разом із нами. Ну і трошки ми вам додамо новорічного настрою. Торік середня вартість новорічного столу складала 1600 гривень. Цьогоріч прогнозують підвищення цін більше, ніж на 10%. Тож давайте ми дізнаємося, скільки ж ви вкладатимете у бюджет і що готуватимете у 2021 році. Качку, олів'є. Не знаю, фрукти, овочі, по мінімуму. У мене троє дітей, мінімум витрат. Я приверженець здорового образу житті, тому ніяких салатів олів'є. Мені ж що-небудь полезне, не знаю, риба на пару і барові овочі. Що-небудь таке. Не знаю, $100, 200. На святковий стіл, як завжди, олів'є, бутерброди. Може, ковбаска домашня, ну, всі смаколики, які ми там впродовж року не завжди робимо. Те, що можна погрішити. А я потихеньку, трошки того, трошки того, трошки того, ну, може, там тисячу. Ой, зараз, ви знаєте, чесно, так новий рік не хочеться праздновати через цей коронавірус. Як, скажіть, сімейне свято, куди можна піти, як можна це взяти? Тут дуже страшно, нас всі будуть сидіти вдома, я одна, то буду вдома сидіти. От новий рік мені. Без шуби, без олів'є нового року немає. От. Тому планую, мабуть, дві страви обов'язково. Насправді, треба сісти перерахувати. Враховуючи те, що продукти з кожним днем дорожчають, то потрібно, мабуть, скласти меню. І після цього вже прораховувати, скільки ж потрібно. У нас, як звичайно, у нас гусь з яблуком і слівами, у нас свининка. Ну, все как положено. Ну, если учитывая, что закупаемся заранее, то, думаю, будет много. Ну, думаю, 1005 пойдет. Все будет как обычно, там какая-то курочка, может, какие-то там свиные отбивнушечки там. Ну, шуба, оливьешка, как обычно, конечно же. Я думаю, не больше минималки. Я цього року хочу мінімальний стіл і відпочивати. Це все. Ну, а поки не відпочиває наша Мар'яна Черкасець і стежить за столичними автошляхами, вона разом із нами в студії. Мар'яно, вітаємо тебе ще раз. Яка ситуація на дорогах?